привіт. Я проживаю в Дніпрі майже 9 років, і я ні разу тут не катався на метро. Я хочу це виправити і разом з вами прокататися на метро і показати, як воно всередині виглядає. Ходімо. Якщо чесно, воно виглядає так, ніби воно взагалі тут ніколи не працювало. Все дуже закинуто, людей дуже мало. А поки ми спускаємось вниз, я хочу коротко розповісти вам історію Дніпровського метро. Будівництво розпочалось в 1981 році. Було збудовано 6 станцій з протяжністю майже 8 км. А вже в 1995 році відбулось відкриття. В даний момент йде будівництво ще 3 нових станцій. І по плану до 2024 року має бути вже 9 станцій з загальною протяжністю майже 12 км. І так, щойно ми приїхали зі станції Вокзальна на метро Будівників. І у мене ця станція одразу визвала дуже позитивні емоції, тому що ця станція вся розова. Тут так тихо, але от якась водичка постійно ліється. Я не знаю, що це за водичка. Тут зюрчить водичка. Як на природі сидимо. Ну що ж, давайте проглянемо, як виглядають всі 6 станцій метро. Таке враження, ніби потрапили ми у капсулу часу. Все, звичайно, виглядає так, ну, старим, але ніби ним взагалі не користувалися цим всім.